Вітаю вас на каналі Bad Hair Developer. Мене звати Діма, я роблю щось там для музикантів і сьогодні хочу поговорити про Enum. Як в базі даних, так і в PHP-коді. Скоріше за все, ви дивитесь та читаєте дуже багато інформації про розробку. І, скоріше за все, ви не раз чули, що Enum не можна використовувати в базі даних. Їх неймовірно важко оновлювати, треба робити тимчасові таблички і так далі, і так далі. Взагалі, використовуйте намерик типи або стрінгу і все буде окей. І це насправді правда, блогери вам не брешуть. Але лише для SQL, і про це зазвичай не каже взагалі ніхто. Тож, якщо ви використовуєте Postgres, за інші бази даних я не буду говорити, Enum це просто неймовірно круте рішення, яке зробить ваш код оптимізованим, читабельним, а роботу з базою даних ще й приємною. Трохи теоретичної частини. В Postgres Enum це окремий тип даних. Не взагалі всі Enum, а кожен Enum це окремий кастомний тип даних. І якщо в переліку менше 255 варіантів, то Enum займає всього 4 байти. То менше, ніж варчар з одним символом. Менше лише boolean та small int. І, звісно, де ми можемо використовувати boolean, ніяких enumів з yes-no, а small int може порушувати ціннісність бази даних. Нам доведеться писати окремі умови для нього, і головне, він погано читається. І я говорю про розмір в базі даних не тому, що я економлю місце. Від розміру типу даних залежить розмір індексу, як швидко індекс створюється, і головне, як швидко проходить пошук з використанням індексу. А якщо ви використовуєте Laravel з Postgres, будьте обережні, бо Laravel вам бреше. Тож, невеличкий приклад. Я розробляю функціонал для сесій, і я хочу знати, з яких девайсів зайшов користувач. 4 варіанти. Мобільний пристрій, планшет, десктоп або бот. І якщо я створю звичайну міграцію Laravel, Enum, тип та список опцій, прогоню міграції, піду до бази даних, і що я побачу? А побачу я, що тип не Enum, це varchar 255. І якщо заглянути в табу constraints, я побачу там умову, яка просто перевіряє, чи співпадає рядок з однією з опцій чи ні. І це набагато гірший варіант, ніж той же int. Як ви розумієте, всі ті плюшки, про які я говорив, тут не виконуються. У нас здоровенна стрінга і окрема перевірка, яка кожен раз при інсерті або апдейті викликається. Так, вона легенька, але все ж. Тож, ми не довіряємо Laravel створення enumів і працюємо так. Спершу створюємо enum вручну. db unprepared, create type device type as enum, mobile, tablet, desktop or board. І не забуваємо в migration down видаляти тип drop type device type і змушуємо Laravel створити колонку типу device type і з назвою type. Запускаю міграцію, іду в базу даних і бачу, що тип у мене вже device type, public device type, але неважливо. І якщо я спробую додати якийсь запис, ідея вже мені підказує, що у тебе є ось такий вибір. І оскільки це окремий тип даних, додавати та редагувати опції ви зможете без жодних проблем. Єдина проблема – це видалення варіантів. І я скажу так, по-перше, ви дуже рідко щось видаляєте. Скоріше, перейменовуєте. А якщо треба прям щось виділити, я раджу просто додати префікс old і фільтрувати на стороні коду. А з власної практики скажу, що old дуже часто перейменовується в щось нове. І якщо ви були уважні, ви могли помітити, що клас blueprint не має методу typeColumn. Його я реалізував сам за допомогою макросів у Laravel. Як Laravel розробники, ви повинні знати, що більшість сутностей у Laravel використовують декоратор, ну або trait macroable. Він дозволяє розробникам допилювати власні методи до будь-якої сутності. І робити це глобально. Це дуже зручний інструмент, але він дуже додає магії до Laravel. Тому ви повинні знати це, використовувати, але, будь ласка, будьте обережні і не переборщіть. Тому що я бачив вже проєкти, в яких намагалися майже все реалізувати через макроси. І підтримувати такі проєкти неможливо. Тож, макроси треба реєструвати. Реєструються вони в boot методі будь-якого сервіс-провайдеру. Я створив migration сервіс-провайдер та додав два простеньких макроса. Перший на словник датабейсу. Просто кажу, що функція typeRow повинна повернути ключ RowType, а другий додає функцію typedColumn, який додає колум Raw, який буде в RowType у грамарі, назви колонки і параметром передаю RowType. Це, звісно, можна писати в кожній міграції і взагалі не робити макросами, але кастомних типів у мене буде дуже багато і це дуже зручно. До речі, ідея Helper бачить макроси, тому проблем з запам'ятовуванням функцій у вас не повинно бути. А і, звісно ж, підключіть сервіс-провайдер до app-конфігу. І я маю сказати, в Laravel були проблеми з двома речами. По-перше, доктрина не вміла працювати з кастомними типами, їх треба було реєструвати. А по-друге, ідея Helper не вмів працювати з кастомними типами, і треба було також їх вказувати. Але, на щастя, зараз я не побачив жодної з цих проблем. Намагався відтворити все, що пам'ятаю.
пам'ятаю, нічого не відтворюється. Тому я скіпну цей степ, і якщо я побачу такі помилки, я додам це в текстову версію. Посилання на яку в описі до відео. Тож, з базою даних розібралися. Тепер код. PHP 8 дозволив нарешті використовувати enum-и. Laravel з ними працює ідеально. Ми можемо їх валідувати, можемо використовувати як параметри і так далі. Тож, я створив простий enum device type з 4 варіантами. Його я буду використовувати як каст, а вам я покажу тести. Для зручності в APP-контрактах створю інтерфейс enum-db. Наслідується від unit enum класу. Це просто допоміжна штука для автокомпліту в IDE-шці. І інтерфейс повинен реалізувати всього одну функцію – статичну функцію db-type, яка повертає string. А повернути вона повинна назву типу в Postgres базі даних. Тож, мої enum-и будуть реалізовувати enum-db інтерфейс. А для тестів я створю trait. Знову-таки абстрактна функція, яка вимагає від розробників ввести тестовий enum, клас тестового enum. І перший тест enum equal with database. Це просто. Ми беремо опції, доступні в enum, який вже збережений в базі даних, та порівнюємо їх з опціями, які доступні в enum в коді. І все. Таким чином ми знаємо, що enum в коді 100% співпадає з enum в базі даних. І тест enum-ів будуть виглядати якось так. Use test enum і функція, яка поверне enum. Запускаю тест, це працює. І наступний тест пов'язаний з минулим відео. OpenAPI дуже легко створює специфікацію для enum-ів. Треба просто додати OpenAPI схема атрибут до класу enum-у. Все. І щоб розробники цього не забували, я створив тест, який використовує Reflection API і просто перевіряє, чи доданий атрибут схеми, чи ні. Запускаю тести ще раз, все проходить і тестую. Видалю якийсь кейс з коду. Тест падає, каже в базі даних 4 опції, у коді 3. Закомічу атрибут схеми, тест падає, каже Reflection API пустий. І перейменую якусь опцію, наприклад Mobile 1, і тест каже, що Mobile 1 не знайнений в базі даних. Тож тести прекрасно працюють. І звісно ж, якщо я піду в Swagger, я зможу знайти device type в секції схем. І ще одне, я дуже не рекомендую писати enum-и в лоб. Набагато зручніше писати саме скалярні enum-и, вони відокремлюють назву та value enum-у. І дають нам змогу, наприклад, використовувати красиву capitalize назву і маленькими літерами enum. Єдине, що треба тут зробити, до схеми додати тип string, ну або numeric, якщо у вас numeric. Тести я, звичайно ж, під це переробив. І останнє, що хочу сказати за enum-и, все, що пов'язано з enum-ами, спокійно пишіть в класі enum-у. Будь-яка фільтрація, сабгрупи enum-ів і так далі. Це дуже зручно, ізолює код і дозволяє його перевикористовувати. І, звісно, цю логіку треба тестити, саме тому я використовую trait. Загальний для всіх тест буде в трейті, а це специфічне ми додамо прямо в клас тесту. Ну і, звісно, я створив OpenAPI property для enum-ів. Не треба нічого запам'ятовувати, просто пихаємо property name та клас enum-у. Все. Тож, я дуже раджу спробувати вам enum-и. Це просто зменшить кількість вашого коду, зробить його чистішим, база даних буде читатися. Ви забудете про LeftJoin, не забудете про екстравалідацію і так далі. І, звісно ж, в минуле підуть статуси типу ID3 і ніхто не знає, що це за статус. Тож, для вас це буде купа-купа профітів, і за цю інформацію я прошу лише одне. Допомагайте волонтерам, допомагайте хлопцям та дівчатам в Збройних силах України. Ці люди неймовірно круті, і лише вони захищають нас від того, щоб бути рабами блядських рабів. Тому підтримайте ЗСУ, спробуйте enum-и, дякую.